На Соборній миколаївські рятівники провели родинне свято «Зробимо життя безпечним». Під час заходу демонстрували аварійно-рятувальне обладнання, діяла виставка пожежної та спеціальної техніки. Діані Зубковій 7 років, зараз дівчинка на канікулах, ділиться враженнями від свята. Я залазила в кузов машин, мені дуже сподобалось, все дуже гарно. Для дітей діяли спеціалізовані локації. Всі охочі могли приміряти на себе спорядження працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Окремо для глядачів рятівники показали різновиди спецодягу. Начальник головного управління ДСНС України в Миколаївській області Максим Грицаєнко каже, родинне свято до Дня захисту дітей організовують щорічно. Основною метою цього заходу є, по-перше, це виховання у дітей основ культури безпеки. На сьогоднішнє свято представлено більше 15 одиниць спеціальної техніки і безпосередньо приймає участь у підготовці та організації проведення 50 чоловік особового складу. 101 відповідальність рятує життя.